В Україні оголошено повітряну тривогу. Я зараз звертаюся до жителів трьох областей – Донецької, Херсонської і Миколаївської. Не легковажте, знаходьте укриття і бережіть себе. А далі дізнаємося про оперативну ситуацію на Харківщині. До нас доєднався Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, у регіоні обстріли тривають, судячи з зведень. Як цю ніч пережив регіон? На щастя, цієї ночі ми не фіксували втрат серед цивільного населення, не вбитих, не поранених. Однак, це неможливо сказати за останні дні та й взагалі за останній період. Скажу так, щоденно тривають обстріли постійно. Це Дворічанська громада, Куп'янська громада, Вовчанська громада. Напрямок в бік Гоптівки – це Липецька громада і Харківський район. Щоденно фіксуються артилерійські, з артилерії обстріли, танкові обстріли, мінометні обстріли. Куди цілять росіяни? Скажу так, що лише за цей тиждень, з понеділка, на жаль, 4 осіб загинуло і 3 поранено серед цивільного населення. Куди цілять росіяни? Переважно б'ють по приватному сектору. Якщо казати про Вовчанськ, то б'ють в останній час в район лікарні. На минулому тижні була поранена одна з працівників лікарні, яка продовжує працювати. І, скажімо так, постійно б'ють чомусь по лікарні. Тобто ми фіксуємо це щотижнево. Це житлові будинки громадян, інфраструктура, яка ще залишається працювати. За минулу добу три громади опинилися в вашому регіоні під обстрілом. Чи вдалося вже ліквідувати наслідки руйнувань? І якою є доля людей, що лишилися без житла? Що стосується людей, які перебувають на території, які піддаються обстрілам, ми всім постійно рекомендуємо виїжджати. Більш того, не просто рекомендуємо, ми надаємо допомогу в виїзді. Тобто самі вивозимо поліцейські на своєму транспорті, на службовому транспорті, допомагають людям виїхати. Місцева адміністрація, Харківська обласна військова адміністрація надають житло, і це житло є. Тому саме ми і рекомендуємо виїжджати. Що стосується наслідків обстрілу, ДСНС і поліція намагаються майже відразу приступити до ліквідації. Тобто здійснюють виїзди зразу, відразу після обстрілу. Однак, на жаль, ми можемо констатувати, що зачасту росіяни б'ють уже після того, як почали працювати ДСНС і поліція, з метою завдати найбільшої шкоди. Наприклад, вчора поліцейські заїхали в дворічну з надання гуманітарної допомоги, по поліцейським почали бити з танку через 3 хвилини після заїзду в місто. І давайте зосередимося на Куп'янському напрямку, про який ви вже згадали. От це Куп'янськ, він не зникає з оперативних зведень просто вже місяцями. Ворог не полишає спроб покращити там своє тактичне положення? От яка там ситуація, якою є тактика росіян? По-перше, фронт стабільний. Що стосується дій ЗСУ, я коментувати не можу, тому що це все ж таки повинно робити ЗСУ. Ми поважаємо ратний подвиг наших воїнів. Що стосується загальної обстановки, вона дуже складна. Складна саме тому, що ворог, як я сказав, намагається здійснити обстріли саме мирного населення з метою а примусити виїхати людей, по-друге, просто для того, щоб показати, що вони це можуть, і по-третє, щоб посіяти паніку серед населення. Всі служби, які повинні працювати в місті, працюють, в тому числі і поліція, служби порятунку. Тобто ми надаємо допомогу відразу людям і знову ж рекомендуємо саме цій громаді, а також частково Вовчанській громаді виїжджати, наскільки це можливо. Не просто рекомендуємо, обходимо будинки під підпис, доводимо про те, що вони можуть виїхати в обусловлене місце.
І безпосередньо про роботу вашого відомства. Напередодні на території Балаклійської громади поліція затримала колаборанта. За матеріалами справи, під час окупації підозрюваний керував транспортним підрозділом Ізюмської ВЦА. От розкажіть про роботу з виявлення подібних випадків, чи їх багато і хто ці люди? Ця робота проводиться постійно всіма правоохоронними органами регіону. Це Служба безпеки, прокуратура, ми не розділяємо фактично, хто що робить, працюємо одним єдиним кулаком. Чому? Суспільство перед нами ставить таку мету. Це питання справедливості. Це питання справедливого покарання тих людей, які допомагали заходити росіянам, вбивати, допомагали виявляти наших воїнів і знищувати мирне населення. Саме цьому. Це питання справедливості. Скажу так, за 3 місяці лише цього року підозру оголошено 72 мешканцям області з питань державного зрадництва або колабораційної діяльності. За тиждень з понеділка 7 осіб було притягнуто до відповідальності. Однак, знову ж таки кажу, питання не в цифрах. Питання в справедливості. Люди ставлять це питання перед правоохоронцями, що вони не хочуть бачити на вулиці людей, які вчора ще допомагали росіянам. Це питання справедливості. Чи є типовість цих людей? Тобто якісь риси, які поєднують цих колаборантів? Я констатував і раніше, і зараз можу сказати. Я не знаю, це на щастя, це чи погано. Однак серед цих людей дуже мала кількість ідейних, так званих, колаборантів. Тобто ті, які там за Русь, за матушку, за Новий Тагіл, слава Тагілу, це таке, ну, зрозумів, що я маю на увазі. Це переважно люди, які, скажімо так, надавали допомогу за гроші. Тобто їм все одно, кому б вони надавали допомогу. Я часто кажу, прийшли б сомалійські пірати, вони б допомагали і їм. От на таку категорію людей розраховує Росія. Тобто на людей, які не мають нічого святого, живуть без прапора і батьківщини. От саме така маргінальна категорія людей. Ну, я вам можу привести приклад. Я у прошлому році через день після початку деокупації був в одному селищі, затримали так званого міського голову при росіянах. От я спитав, хто він і чим займався до початку широкомасштабного вторгнення. Він сказав, я штукатур. От скажи, будь ласка, чого тебе потягнуло стати селищним головою при росіянах? Ну, я хотів завжди бути першим. Що сказати? Така категорія людей. Це, не знаю, це погано чи гарно. Я не готовий сказати, робити висновки. Це просто зрозуміла ціна руського миру. І наостанок хотіла ще у вас уточнити. От рівень злочинності нині на Харківщині, він зріс, він знизився. І якщо злочини коять, то якого це типу злочини? Давайте скажемо так, кримінальна ситуація приділяється, ми все ж таки не по кількості звернень громадян, тому що багато звертаються громадян з приводу якихось правопорушень, які вчинюються в умовах війни. Це розрушені будинки, заміновані будинки, таке інше. Ми оцінюємо кримінальну ситуацію по, скажімо, таких категоріях, як вулична злочинність, це крадіжки кишенькові, крадіжки з квартир, грабежі. Так от, я просто доведу пару цифр, щоб ви розуміли. Ми порівнюємо перші 3 місяці року 23-го не з 22-м роком, а з 21-м, до воєнних. Так от, квартирних крадіжок було вчинено тоді в 2 рази більше в 21-му році, чим зараз. Грабежів було 141, грабіж по області за 3 місяці 21-го року. Зараз 28 грабежів. В публічних містах злочинність 528, зараз 263. Тобто ми все ж таки, на щастя, спостерігаємо зменшення кримінальних злочинів, загальнокримінальної спланованості,
в порівнянні з періодом до широкомасштабного вторгнення. Це, знову ж таки, і воля людей, які об'єдналися перед загальною бідою, це і нормальна, хороша робота правоохоронного блоку. Тому що ми значно збільшили кількість і нарядів, і патрулювання в місцях мешкання людей. Намагаємося перекривати всі території, де можуть бути так чи інакше вчинені злочини. А якщо... Ми констатуємо, що нас минулі свята, в суботу, неділю, у нас пройшли вони гарно. Я сподіваюся, Красна Горка також прийде, пройде нормально. А якщо йдеться про тяжкі злочини, вбивства, зґвалтування? Знову ж таки, ми фіксуємо, якщо це вбивства на битовому ґрунті, так звані, то ми фіксуємо їх зниження. Однак, все ж таки, треба констатувати, що ми як вбивство кваліфікуємо і дії щодо вбивства наших військовослужбовців. На жаль, вони також гинуть. І тому, скажімо так, якщо не можна порівняти кількісні параметри і кримінальну ситуацію з цього приводу. Знову ж таки, якщо казати про кількість звернень громадян, то вона залишається приблизно такою ж, як і в минулі роки. Однак, велика, значна кількість звернень пов'язана з війною чи з військовими діями. Ми, на жаль, дуже багато фіксуємо безвісних зниклих осіб. Це пріоритет в нашій роботі зараз і на першому місці стоїть. Це робота з невпізнаними тілами, а таких залишається близько 150 по області. Це робота з родичами безвісних зниклих осіб. Люди повинні мати можливість захоронити своїх близьких в нормальних людських умовах. Ми це розцінюємо як пріоритет в роботі. Я вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, і вашим побратимам дякую за службу. Це був Володимир Тимошко, начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції 3-го рангу.